Всім привіт! Вітаємо вас на нашому черговому вебінарі, присвяченому на сьогоднішній день. Це ми будемо з вами спілкуватися саме про Краків, про університети Кракова. І з вами, як завжди, я, Марк Камільовський, і зі мною моя колега Наталія Семенова. Так, поки що всі бачимо, що потихеньку кількість збільшується. Ви підключаєтесь. Давайте, будь ласка, ті, хто вже підключилися, буквально, якщо в когось є якісь проблеми, то напишіть нам, так, зі зв'язком. Чи чути нас добре, чи не чути, чи ви бачите, так, щоб ми якби володіли ситуацією. Сьогодні ми постараємося надати вам як можна більше такої корисної інформації тим, хто планує поступати, тим, хто взагалі цікавиться, можливо, напрямками навчання в Польщі. Ми постараємося сьогодні в загальному вам розказати саме про Краків, про університети Кракова, щоб ви могли зробити якісь перші кроки до свого омрійного навчання. Так, тож починаємо. Ті, хто приєднується, нехай приєднуються. Думаю, що нічого основного вони не пропустять. Добре. Так, поїхали, Марк. Так, як я сказав раніше, сьогодні ми з вами будемо говорити саме про Краків. І постараємося вам розказати детально саме про топ таких університетів Кракова, які обирають наші студенти. І починаю, і знову ж таки, попередні вебінари в нас проходили на тему Любліна, на тему Варшави. Сьогодні ми переходимо до Кракова. Ті, хто не бачив наші попередні вебінари, пізніше я скажу, як можна їх переглянути. А зараз ми розпочинаємо саме про Краків. Ага, і ще на початку ми дуже щиро хотіли привітати наших гостей, які нам будуть допомагати. Це представник одного з вищих навчальних закладів. Це поки що залишиться таємницею, хто, хоча я думаю, ви вже можете, хтось може вже бачив. І вітаємо студентів, які нам будуть допомагати і розповідати саме про життя і навчання в краківських університетах. Ми вам щиро вдячні. Саме так. Сьогодні ми приділимо час студентам, котрі вже поступили, котрі вже являються студентами вищих навчальних закладів, щоб вони могли розповісти про свій досвід, про те, з якими проблемами вони стикалися, і взагалі про свої враження на рахунок навчання. Краків. Краків – це друге місто по кількості населення, близько 800 тисяч. Це досить таке туристичне місто. І разом з тим в Кракові досить багато хороших рейтингових навчальних закладів. І тут ми зараз постараємося відповісти, чому студенти обирають саме Краків. Що цікавить в Кракові наших студентів? Звичайно, це розташування, тому що Краків знаходиться досить так порівняно недалеко від нашої батьківщини, від кордону з Україною. По-друге, це чисельність вищих навчальних закладів. Тобто, в Кракові насправді дуже багато студентів і дуже багато університетів дійсно хороших рейтингових. Це також з плюсів є ринок праці, оскільки це досить велике місто, там на високому рівні розвинений саме ринок праці, тобто студенти, котрі закінчили навчання, котрі являються вже фахівцями в якійсь мірі, то мають дійсно можливості для самореалізації. Добре, тут ми ще маємо питання від нашої технічної служби, що, будь ласка, напишіть, чи ви бачите презентацію нашу, так? Чи всі бачать? Якщо хтось не бачить, то просто напишіть мінус, так, презентація. А то бо говорять, що йде якась трішечки затримочка з самою презентацією. Добре, поки ми там вирішуємо це питання, я би хотіла, у нас є одна з запрошених студенток, яка має дуже важливі справи, але виділила для нас трішечки свого часу, тому ми їй перші надамо слово, так винятково вона буде з нами розмовляти трішечки раніше, ніж ми це запланували. Це студентка англомовної програми, і я думаю, що вона сама представиться і вам більше про себе розповість. Так, зараз тільки ви її. Добрий день. Мене звати Світлана. Я з Києва, але зараз навчаюсь у Кракові, у Академії Фрича Маджевського. Це зовсім близько до центру, дуже красиве місце, як це сказати. Я зараз на другому курсі, третій семестр. І перший семестр ще до карантину
ми ходили в університет. Університет дуже красивий, чесно. Зараз там 4 корпуси. Вже коли наступив карантин, нас перевели на дистанційне навчання, і досі ми ще навчаємося на дистанційному. Трохи про навчання. Дуже цікаві викладачі. Насправді, я не очікувала, що настільки приязливі викладачі. На англійській дуже... Я би не сказала, що прям дуже легко для кожного, але чисто для мене я англійську дуже добре знаю. Може, трішки хуже, ніж російсько-українську. Але все-таки для мене це не було проблемою. У нас графік не дуже забитий, але мої подруги, які навчаються теж на англійській, але на інших спеціальностях, розказують, що у них теж не дуже важкий графік. Моя спеціальність – це film and TV production management. Що ми робимо? Ми дізнаємося все про як зробити фільм, як які види фільмів є, як працювати з камерами. Тобто все, що треба знати продюсерові, все, що треба знати про менеджмент, розказують нам. І навіть іноді нам дозволяли працювати з технікою. У університеті є бібліотека чудова, все, що потрібно для навчання. Свят, а скажіть, будь ласка, чи коли ви приїхали в Польщу, так розумію, наскільки я пам'ятаю, ви польської мови не знали. Чи це було для вас? Я досі не знаю польської мови. Я знаю польську зараз на рівні, ну, я можу в магазин піти і там поспілкуватися, мені там потрібно це, але не краще. Але це не така сильна проблема насправді, тому що дуже багато людей, які працюють в тих самих магазинах, вони зазвичай знають англійську, тобто навіть зі знанням англійської можна підійти і запитати, що потрібно на англійській, і десь, я не знаю, 80% того, що вам допоможуть. Угу. І скажіть, що, будь ласка, ви проживаєте, знаю, що на першому курсі ви були в гуртожитку, чи ви залишились? Так. Ні, я вирішила, що мені краще жити на зйомній квартирі. Угу. Вибачайте. Зараз я живу на зйомній квартирі, і про гуртожиток. Гуртожик так дуже чудовий. Це був Unibase. Від університету це приблизно 4 зупинки. Десь так. Тобто не дуже довго займало доїхати до університету. Я познайомилася дуже з багатьма людьми і досі з ними спілкуюся. Тобто... Але я вирішила, що дуже важко, коли багато людей навколо, тобто... Добре, дякуємо дуже. Скажіть нам, шановні, яку б ви дали пораду для тих, хто ще обирають, особливо, чи думають про англомовні програми, чи варто, чи ні? Я би сказала, англомовні... У мене є в групі декілька поляків, які дуже погано знають англійську, і я бачу, як їм складно зрозуміти викладачів. Тобто, якщо ви знаєте, що ви можете розуміти, що каже викладач, в тому плані, що ви можете записати те, що він сказав, щоб не питати, повторити, то тоді, звичайно, краще англійську, тому що, по-перше, це практика, практика англійської мови. Англійська мова зараз дуже важлива у багатьох країнах, тому перше – це практика. Також
наприклад, у мене менеджмент фільм продюсерс, продюсування, і англійська у цій сфері дуже важлива. Тобто, якщо ви знаєте англійську на рівні, що ви розумієте людей і можете самі розмовляти на англійській з ними, то, звичайно, краще, мабуть, так. Але якщо ви знаєте польську, якщо вам цікавий цей чи інший предмет, спеціальність, то, можливо, краще польську. І скажіть ще так, будь ласка, чи карантин, який оце впровадили, це дуже таке актуальне таке питання для всіх, так якось вплинув на ваше життя? Ну, крім того, що... Насправді дуже вплинув, буквально як перший семестр закінчився, тільки десь тиждень чи місяць, я вже не пам'ятаю, тільки пройшов десь якийсь дуже короткий період і почався карантин. Мені було в перший час дуже важко налаштуватися на дистанційне навчання, але зараз у нас є графік, у нас є, навіть сьогодні у мене є пари, і їх також проводять або в Zoom, або у Microsoft Teams. І ви бачите, чуєте свого викладача, ви також робите нотатки. Все те ж саме, але можна зробити це з комп'ютера або з телефону, не виходячи з дому. Добре, Свя, знаємо, що у вас дуже багато справ, що ви дуже творча людина. Так, дуже вам дякую за те, що ви прийняли участь і приділили нам трішечки свого часу. Так, і щиро запрошуємо, якщо ще погодитесь. Дякую. А ми продовжуємо з вами далі і перейдемо вже саме до презентації короткої тих вищих навчальних закладів, які обирають наші студенти. Так, можливо, щоб нам було краще, ми презентацію будемо не виведемо на повний екран, бо думаю, так вам буде краще видно, тому що ми бачили відгуки, що не всі бачать повну презентацію. Так що спробуємо трішечки інакше. Марк. Тут і зараз ми хотіли б вам сказати, що до 8 березня, по-перше, я хотів би наперед привітати всіх жінок з 8 березня. І сказати, що компанія Євростаді завжди старається на всі свята робити якісь приємні несподіванки. І тут ви можете бачити, що ціни на наші курси на рівень А1 знижено. Тому звертайтесь до наших менеджерів, щоб скористатися знижкою. Тут ми підготували для вас такий перелік вищих навчальних закладів, які користуються найбільшою популярністю серед наших студентів, такі як Ягеллонський університет, університет Моджевського, Краківський політехнічний університет, економічний, Дієтла, Інститут туризму та екології, Суспільна академія наук і Академія фізкультури. Це такий перелік найпопулярніших вищих навчальних закладів серед наших студентів. Ось тут ми хотіли... Так, бачили, що в чаті було повідомлення, щоб надіслати ссылочку, де ви можете побачити попередні вебінари. Вам або вишлють, якщо ви хочете, або можете знайти на наших каналах на Ютубі. На нашому Ютуб-каналі. Ось якраз зараз ви можете бачити наш Ютуб-канал. Тут ви можете передивитися як попередні вебінари, так взагалі дізнатися багато корисної інформації, що стосується курсів польської мови або навчання в Польщі. А зараз ми з вами перейдемо до першого університету, це Ягеллонський університет. Тут, як ви можете бачити, рік заснування 1364, тобто говорить про велику історію цього університету. Насправді це найстарший університет Польщі і один з найстарших університетів взагалі Європи. Якщо говорити про топ-напрямки, ви можете їх перед собою побачити, продивитися. Я вам скажу тільки декілька таких нюансів, про які всі питають. По-перше, це дуже рейтинговий університет, і ви маєте бути готові до того, що у вас мають бути ЗНО. Іншого варіанту немає. Тобто він є, можуть якби взяти не ваші ЗНО, а оцінки з атестату, але ці оцінки будуть зменшені на певний коефіцієнт. Тому дуже важливо, якщо ви обираєте саме цей університет, готуйтесь, телефонуйте. Якщо ви вже визначили зі своєю спеціальністю, обов'язково уточнюйте або на сайті самого університету, або телефонуйте нашим менеджерам, які саме ЗНО ви маєте здати. Тому що від цих результатів залежить, чи ваш вступ в цей університет буде
прийде без проблем, да, чи все-таки ви займете якісь позиції, які вам не дозволять прийти. Да? А факультети ви бачите перед собою, не можу сказати, що у нас є якісь улюблені, тому що практично на кожній з цих факультетів були студенти і всі задоволені. Поступити дуже важко, але вилетіти також дуже важко. Тобто, якщо ви вже поступили, то будете навчатись. Університет Моджаївського. Це такий досить великий приватний університет, університет сучасний. Навіть тут на картинках ви можете побачити, що виглядає він досить так по-сучасному. Університет взагалі вважається найбільшим саме в Малопольському регіоні і насправді готує спеціалістів з різних спеціальностей, також на ступенях бакалаврату, магістратури, докторантури. Тобто університет досить великий, з великим перечнем взагалі спеціальностей. Тому по спеціальностям... Так, я трішечки розповім, може не по самим спеціальностям. От ви якраз можете побачити, коли ще були ті часи, які ми пам'ятаємо, коли ми вас вивозили, а не робили вам тури віртуальні. Так, це останні з наших таких пам'ятних турів, да, які ми пам'ятаємо по Кракову, коли ми ще там ходили ніжками, але не літали за допомогою інтернету. І поруч ви можете побачити одну із аудиторій, це саме аудиторія того факультету, про який вам розповідала Світлана. Да, я не буду вам також багато розповідати саме про напрямки. Чому? Тому що вже наперед забіжу, що у нас буде ще два студенти з цього університету. Да, тому ви зможете, вони будуть вам розповідати, як там, що там. Але всі напрямки, які ви бачите, на всі ці, крім лікарської справи, тому що це дуже важкий, туди дуже важко вступити, є певні вимоги, це дорогий напрямок. Так? Якщо говорити саме всі інші, то без проблем на кожне з цих напрямків у нас поступали. Звичайно, найбільше це управління, інформатика і філологія. Якщо говорити про цей університет, вам потрібне знання мови польської на рівні B2 і підтверджені сертифікатами, ну і гарний атестат, тому що навчатися вам все-таки прийдеться. А? Потім запитайте у наших студентів, як це і чому це. Да, в кінці вебінару дамо слово нашим студентам. Важко, чи ні. Так, я би тільки вам радила саме в цьому університеті розглядати англомовні програми, звернути на їх вартість навчання, да, тому що їх вартість практично така сама, як і вартість польськомовних програм, що є доступним, і як ви вже почули, англомовні програми цього університету дійсно є цікавими. А тут я знову з вашого дозволу прорекламую наш інстаграм. Тут ідентично, як і на ютуб-каналі, ви можете дізнатися багато корисної інформації для себе, якщо ви знову ж таки плануєте або вивчати польську мову, або навчатися в Польщі. Тому запрошуємо на наш інстаграм. Краківський політехнічний університет. Цей університет, це знову ж таки, як ви розумієте, політехнічний, напрямки більш технічні, і тому університет один з найбільших взагалі політехнічних університетів в Польщі, і також досить великою історією університет. Так, це також так вам для розради трішечки наших фото, бо щиро кажучи, коли ми робили саме вебінар про Краків, у нас була ну, така ностальгія, бо зараз березень місяць, це місяць, коли ми саме планували такі виїзди. І трішечки сердечко щемило, що ми не можемо вас забрати, вивезти і показати це, щоб ви побачили на власні очі. Якщо говорити про напрямки, так, напрямків цього університету і спеціалізацій дуже багато. Найпопулярніші серед наших студентів, серед тих учнів, які звертаються саме до нас, це інформатика. Так, якщо говорити про інформатику, ну і взагалі про інженерні спеціальності, то те, що ви маєте обов'язково знати, що для вступу в цей університет вам потрібне ЗНО з математики, обов'язково. Так, без ЗНО з математики вже неможливо вступити до цього університету. Тобто, якщо ви плануєте, якщо ви розглядаєте Краківську політехніку як варіант, да, для вступу, то готуйтесь саме до здачі ЗНО. Всі інші умови поки що залишаються незмінними. Якщо вас будуть вони більше цікавити, ви до нас телефонуйте, ми вам розповімо. Але вже наголошую ще раз на тому, що ЗНО з математики є обов'язковим. Краківський економічний університет – це така найбільша школа економіки в Польщі.
І також цікавим фактом є те, що це перший університет, котрий вів навчання англійською мовою. Це було зроблено ще в 90-х роках. Тобто там є навчання як і польською, так і англійською. І цей університет є найбільшим в сфері взагалі економічних спеціальностей, економічного напрямку. Добре, це також, це ви можете побачити мапу карту університету. Чому вам її показую? Тому що мені здається, що серед всіх краківських університетів, краківський економічний, він є таким досить компактним, не дивлячись на те, що самі гуртожитки знаходяться трішечки далі, але якщо говорити про розташування, про корпуси цього університету, це таке собі студентське містечко, де є все, де є сучасний дуже крутий басейн, де є спортивні бази, де поділено дуже багато різних сучасних, крім будинків, які дійсно такі старі, які там пригадують нам старий Краків, є дуже сучасні будівлі з дуже крутими сучасними лабораторіями. Тому, як по мені, якщо говорити про інфраструктуру, то моя особиста думка, що, наприклад, в Краківському економічному ця інфраструктура є дійсно дуже гарна. І трішечки про напрямки, так? І про умови вступу. Напрямки, я думаю, ви бачите, ті, хто розважають економічні університети як варіанти для навчання, я думаю, щось про них та й знають. Про умови вступу, так? І цього університету вам також потрібне ЗНО. Чому? Тому що ЗНО дає вам більше шансів. Так само, як і в Ягіллонському, тут у вас буде баратися до уваги три предмети. Так? Математика буде обов'язковою, англійська мова. Так? А далі вже буде на вибір, чи географія, чи історія, чи українська мова, так? Те, що ви собі оберете. Але ще раз наголошую, якщо якогось з предметів у вас не буде ЗНО, то автоматично ваші шанси на вступ вже практично нереальні. Так? Хіба що всі будуть ті, хто без ЗНО, да? Тому що ваші бали з атестату будуть зменшені на 40%. Да? Тому я маю надію, тому що ви саме перед вебінаром дізналися, що серед нас є ще й студент саме Краківської економічної англомовної програми, маю надію, що він нам також щось скаже. Якщо ні, то його сусід по кімнаті скаже, як він вчиться. Добре, Марк, далі. Тут я хотів би знову звернути вашу увагу на знижку. Знижка буде діяти нас не лише на курси польської мови, але також 50 євро на будь-який обраний вами пакет послуг. Тобто ви з нами можете економити як час, так і гроші. Достатньо звернутися до нашого менеджера, який надасть вам всю детальну консультацію. Але нагадую вам про те, що ви зараз можете скористатися знижкою. Знижка діє до 10 березня, тому запрошуємо. Університет Дєтля. Він був заснований у 2003 році. За 15, більше як 15 років існування університету вже випустив більше тисячі студентів. І університет є саме спеціалістом в напрямку косметології, дієтології. Так, косметологія, дієтологія – це університет такий більш практичний, там такі 90%, напевно, всіх занять – це практичні заняття, да? І всі викладачі – це викладачі практики, тому він цікавий саме для тих, хто хоче одразу вступити, навчатися, практикувати, здобути такий прикладну, можна сказати, професію і після закінчення вже почати свою діяльність або вже десь працювати. Інститут туризму та екології, ось на цьому університеті, напевно, не будемо зупинятися, тому що більше про цей університет скаже представник, наш запрошений гість, який зможе, напевно, краще за нас розказати про цей прекрасний навчальний заклад. Так, скажу вам тільки, що цей університет знаходиться не в самому Кракові, а під Краковом, але інфраструктура добиратися до самого Кракова дуже просто. Да? Мало хто на нього звертає увагу, але це дійсно дуже достойний навчальний заклад. І, наприклад, всі наші студенти, які туди поступили, ми маємо тільки найкращі відгуки. Да? Але я думаю, що ви зможете задати питання вже безпосередньо представнику цього університету. Так, я думаю, не тільки питання пов'язані саме з навчанням в цьому університеті, а будь-які, які пов'язані з навчанням в Польщі. Тут я знову ж таки інформую вас про нашу знижку. Якщо звертайтесь до наших менеджерів, будемо раді вам допомогти.
Суспільна академія наук у Кракові. Це приватний університет, який знаходиться не лише в Кракові, основний знаходиться в Варшаві, але у Кракові також є філіал цього університету, тому навчання в цьому університеті також можливе. Якщо, наприклад, ви раптом пропустили, знову ж таки, наш вебінар про Варшаву, там ми більш детально розказуємо взагалі про цей університет, саме про варшавський та про краківський. Тому запрошуємо переглянути наш вебінар саме також про Варшаву. Угу. Якщо говорити про напрямки, то зараз саме популярний напрямок і постійно набирається в Кракові – це управління. Да, всі інші напрямки за останні роки вони більш були перенесені або до Лоді, або до Варшави. Так, якщо буде потреба, якщо буде багато якби бажаючих, то напрямки будуть відкриватися. Але управління поки є таким топовим напрямком на сьогоднішній день. Академія фізичного виховання. Тут, знову ж таки, ви можете бачити про історію цього університету, тобто про практику. Був заснований університет в 1893 році. Це говорить про великий досвід університету, про те, що відразу цей університет був заснований як філіал, так, Ягеллонського університету, але згодом, враховуючи велику кількість бажаючих, великий викладацький склад, цей університет став якби окремим вищим навчальним закладом. Тут, звичайно ж, ви можете, саме університет спеціалізується, як з назви ви розумієте, саме на напрямках фізкультури, спорту і також туризму. Угу. Сьогодні з нами мав був бути студент цього університету, але, на жаль, в останній момент в нього не вийшло. Ми дуже хотіли, щоб ви його саме послухали, тому що, якщо говорити про державні вищі навчальні заклади, то варто знати, як саме там навчатися. Але ми попросили Нікіту, щоб він нам написав, і якщо ви дозволите, це буквально дуже коротко, я вам прочитаю те, що Нікіта нам вислав саме про навчання в Кракові і відгук нашого студента. Да, це відгук нашого студента, написаний буквально годину тому, буде російською мовою. Так? На самом деле я мечтал учиться в Кракове с первого дня, так как один раз там побывал и очень рад, что благодаря Евростате спустя время смог осуществить свою мечту. Краков – замечательный город для студента. Очень красивый, современный, но в то же время с богатой исторической ценностью. Несмотря на культурную планку, которую держит Краков, в нем не скучно для студентов. Вне карантина, как в принципе и во время карантина, хватает идей, чем можно заняться и классно провести время. Конечно же, не забывать про учебу. Насчет моего вуза, так я учусь в АБУФ на факультете туристики и рекреации, да? То есть туристика наша. Проучился там уже полгода и могу с уверенностью заявить, что это лучший факультет для тех, кто любит активный спортивный образ жизни и хочет связать с ним свое дальнейшее будущее. Хорошо подобраны предметы, достаточно интересно преподносится материал, который также мотивирует вас заниматься этим. Конечно же, везде есть свои минусы, и вы никогда не сможете найти какой-либо факультет или университет без них. Но в случае моем их весьма мало, и они не столь значительны, чтобы отворачиваться от учебы. Плюсов гораздо больше. Также огромным плюсом являются люди, которые там учатся. На удивление, хотя я иностранец, мне удалось быстро влиться в коллектив своего факультета и других факультетов. Не было никаких шуток и кривых взглядов, что я иностранец. Чуть-чуть буду пропускать. Вы должны понимать, что университет – это взрослый этап жизни, и вы должны ответственно относиться к каждому своему решению с того момента, как вы окончили школу и собираетесь ехать учиться за границу. Ибо там вы будете отвечать за себя сами, сами готовить, сами просыпаться в самые ранние поры, несмотря на то, какие у вас причины и почему не зазвонил будильник. Поскольку АВАФ – это все-таки академия спорта, то будьте готовы к хорошим физическим нагрузкам. И поверьте, их будет достаточно. Но и также будьте готовы развиваться во всех сферах этого факультета. Так, если брать во внимание другие факультеты моего университета, то они также очень интересные и прикольные. Но поверьте, учеба должна вас по-настоящему заінтересувати. Тоді ви будете довольні вибором направлення і університету. Ми не могли не зачитати такі коментарі від нашого студента, який разом з нами поступав і зараз навчається. Угу. І задоволений тим навчанням.
Добре, так, тому я думаю, що саме час надати слово представнику університету. Він буде розмовляти польською, я буду намагатися вам швиденько перекладати. Добре, пан Бартик. Зараз тільки... Добрий вечір. Nie wiem, czemu nie mogę wrzucić obrazu ze swojej strony, więc nie pomacham. Niech pan spróbuje. Okej, okay, jest. Dobry tak. wieczór Państwu. Witamy. Dobry wieczór wszystkim. Wszystkich witaju. Tak jak wspomniała pani Natalia, nazywam się Bartek Brus. Jestem wykładowcą w Wyższej Szkole Turystyki i Ekologii w Suchej Beskidzkiej. Oprócz tego też doradcą zawodowym i personalnym dla naszych studentów. Так як вже сказала пані Наталія, я є представником університету і викладачем університету Сухої Бескідської екології управління, а одночасно я є професіональним і радником для наших студентів. Już udostępniam Państwu prezentację naszej uczelni i postaram się krótko opowiedzieć, co tutaj się dzieje u nas. Ага, я вже вам включаю презентацію нашого університету і постараюся коротко вам розказати, так? Всі, хто слухають і вивчають польську, ćwiczymy. Добре. Так, я не дуже, я плохо розмовляю на українській мові. Добре, то я потрібно ви мусите перекладати. Добре, добре. Добре, шановні Państwo, дайте хвилину віддиху пані Наталії, włączę вам фільм króciutki, żebyście zobaczyli, jak wygląda Sucha Beskidzka. Koroteńki filmik, jak wygląda Sucha. Wybieram. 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 Przyszłość. Sukces. Siebie. Tak jak wspominałem, krótki film, ale zależało mi, żeby właśnie Państwu pokazać to, jak wygląda siedziba naszej uczelni, ten zamek, który Państwo widzieli. To jest właśnie miejsce, w którym odbywają się zajęcia w tak zwanych normalnych czasach poza pandemią. Це був колоритесенький фільм, але я хотів, щоб ви побачили, як саме виглядає наш університет, як виглядає його приміщення. І тут відбувається заняття в нормальний час, ясно, що дні тоді, коли у нас є карантин і пандемія. Więc miejsce do studiowania bardzo wyjątkowe. I nie ukrywamy, że jednak większość naszych studentów, którzy studiują z zagranicy, są teraz w Polsce. Tylko no niestety, tak jak wspominała wcześniej koleżanka z krakowskiej uczelni, uczestniczą w zajęciach w trybie zdalnym. Місце дійсно виняткове, можу додати від себе, була там особисто дуже гарне, дуже неймовірне, да? Залишилась навіть там, щоб погуляти. І в цьому приміщенні саме відбувається, це старий замок, в цьому приміщенні відбуваються всі заняття, але так, як вже сказала студентка з Краківської академії, зараз під час карантину все онлайн. Але більшість студентів за границі приїхали, не дивлячись на те, що заняття онлайн, і навчаються онлайн на території Польщі. Więc, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o samą ideę funkcjonowania naszej uczelni, to jest przede wszystkim to, żeby zagwarantować naszym studentom takie przygotowanie w trakcie nauki na wszystkich trzech wydziałach, żeby od razu po ukończeniu studiów, a także w trakcie jeszcze nauki, mogli swobodnie podjąć pracę zawodową. Якщо говорити про саму ідею створення нашого університету, то вона полягає на тому, що це практичне навчання, яке спрямоване на те, щоб гарантувати нашим студентам працевлаштування. Да? І це вони успішно роблять або після закінчення навчання, або ще в період, коли вони навчаються. Так як вже було вспомняно, ми зокалізовані в Польщі, чи
Tak de facto niedaleko od państwa, ale taką ważną dla nas rzeczą jest to, że już od kilkunastu lat mamy w Polsce pozycję lidera, jeżeli chodzi o uczelnie kształcące na kierunkach związanych z turystyką, w kategorii uczelni, które kształcą w sposób praktyczny. Nie jesteśmy uczelnią akademicką, tylko uczelnią praktyczną. Так, якщо говорити про розташування, та ви вже всі зрозуміли, що це недалеко від України під самим Краковом. Університет займає дуже високі позиції в рейтингах саме практичного навчання. Тобто це не є суто академічне навчання, а це лідер саме туристичної освіти в Польщі, але практичного навчання. Так, ще раз на цьому наголошую. To jest taki bardzo ważny aspekt studiowania w Polsce, ze względu na to, że kiedy będziecie wybierali ewentualnie uczelnie do studiowania w Polsce, to pamiętajcie, że zawsze w Polsce są dwa rodzaje uniwersytetów. Praktyczne i akademickie. Akademickie to czysta nauka. Uczelnie praktyczne to właśnie przygotowanie zawodowe, tak jak u nas. Якщо ви будете обирати університет, це зверніть увагу саме на цей чинник, на цей фактор, тому що в Польщі всі університети діляться на дві таких категорії. Перше, це університети, в яких іде академічне навчання, тобто вас вчать тільки теорії і дають вам знання. І друга, це саме практичне навчання. Наш університет знаходиться в тій другій категорії, яка вам гарантує практичне навчання. Uczelnia posiada wiele prestiżowych wyróżnień za właśnie kształcenie studentów na wszystkich trzech wydziałach, bo to nie tylko turystyka, ale też informatyka i nauki społeczne, które uzyskaliśmy właśnie za wysokie osiągnięcia w nie tylko kształceniu, ale także wychowywaniu naszych studentów. Ага. Університет має дуже багато нагород в різних галузях за високі досягнення у навчанні, не тільки на факультетах туристики, тому що тут три факультети, це буде у вас і туристика, і інформатика, і соціальні науки, да? І має дуже багато видатних досягнень. Якщо ході о нашу кадру академіцьку, то przede wszystkim skupiamy tutaj wykładowców nie tylko z całej Polski, ale z bardzo wielu krajów Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, a także Dalekiego Wschodu. Якщо говорити про кадри, то ми дбаємо про те, щоб вони були на краще. У нас не тільки викладачі з Польщі, але й з-за кордону і також Далекого Сходу. Więc tutaj bardzo ważną kwestią jest to, że przede wszystkim wykładowcy, którzy u nas kształcą, z jednej strony, owszem, są nauczycielami, ale przede wszystkim z drugiej strony są praktykami, ludźmi, którzy są czynni zawodowo i znają biznes od środka. Прошу звернути увагу на те, що наші викладачі – це не тільки ті, які мають якусь наукову базу, да, не тільки викладають, це все практики, які мають, знають бізнес зсередини. Да, тому всі заняття йдуть, мають напрямок практичний. Tutaj, jeżeli chodzi o takich ciekawych wykładowców, to jedną z takich bardzo lubianych postaci jest pan Janusz Mitulski, który jest dyrektorem generalnym sieci hoteli Marriott, rozwoju sieci hoteli Marriott na Europę Centralną, Wschodnią i odpowiada też za wszystkie hotele Marriott na Ukrainie. Aha, якщо говорити про таких цікавих викладачів, то це є назвиська, я пам'ятаю, пані Бартко. Janusz Mitulski. Janusz Mitulski, tak. Він є директором сіті готелів Marriott. Я думаю, ви всі знаєте ці готелі. Так, відповідає за ці готелі в Польщі на сході Європи, а також за всі готелі в Україні. Więc tego typu właśnie postacie spotykają się z naszymi studentami i przede wszystkim przekazują tą wiedzę z pierwszej ręki, jak to się mówi, powiedzmy, z frontu walki o przetrwanie w czasach pandemii, jak to robić, żeby wszystko dobrze funkcjonowało, ale też przede wszystkim skupiamy się na tym, że przewidywany jest bardzo duży wzrost sprzedaży w branży turystycznej zaraz po zakończeniu się pandemii, no bo wszyscy czekamy na wakacje. Aha. Тобто саме такі цікаві люди у нас працюють, їх дуже багато,
І якщо говорити про саму галузь туристики, то ми сподіваємось на те, що всі очікують дуже великого зросту саме після закінчення пандемії. Тому що відомо, що тільки вона закінчиться, то зросте саме і попит на те, що пропонує саме ця галузь. Jeżeli chodzi, szanowni państwo, o naszą ofertę edukacyjną, to kształcimy na poziomie studiów pierwszego i drugiego stopnia, czyli na studiach licencjackich, bakalaurat, tak? Dobrze pamiętam? Tak, i na poziomie studiów drugiego stopnia, czyli magistratura, to na kierunku turystyka i rekreacja, oraz na studiach inżynierskich, które na Ukrainie się nazywają bakalauratem. Ale są to studia, to jest tak naprawdę bakalaurat z nauk technicznych, tak? Więc to są studia, które trwają odrobinę dłużej niż taki klasyczny licencjat. Якщо говорити про нашу освітню пропозицію, то ми пропонуємо вам навчання на трьох рівнях. Перший – це ступінь бакалавра, це для туризму, рекреації, політології. Другий – це ступінь магістра, туризм і рекреація, так? І третє – це наше інженерське навчання. Тобто це інформатика, вони таке навчання триває трішечки довше, ніж бакалавра, це 3,5 роки. Dobrze, i teraz drodzy Państwo, jak to się mówi, kinder niespodzianka, studia w Polsce licencjackie trwają 3 lata, a nie 4 jak na Ukrainie. І тепер такий вам трішечки кіндер-сюрприз. В Польщі студія на бакалаврі тільки 3 роки, а не 4 як в Україні. Ale żeby nie było wesoło, za to w Polsce studia magisterskie trwają 2 lata, a nie rok jak na Ukrainie. Так, але щоб не було так добре, то в Польщі магістратура триває 2 роки, а не так, як в Україні 1 рік. Jeżeli chodzi o pozostałą część naszej oferty, то przede wszystkim studia podyplomowe państwa nie dotyczą, więc tym nie będę zawracał głowy. Ale przede wszystkim mamy bardzo rozbudowaną ofertę kursów oraz szkoleń dodatkowych dla naszych studentów. I praktyk oraz staży, o których opowiem troszeczkę więcej, bo myślę, że to może państwa zainteresować. Якщо говорити про інші напрямки, то післядипломна освіта, яка здебільшого нас не цікавить, дуже велика освітня пропозиція, якщо говоримо про підготовчі курси, і практики, і стажування, про які розповімо трішечки пізніше, тому що я думаю, що практики цікавлять всіх. Добре, а зараз вже конкретно, якщо йде про кшталтування на пошчególних керунках, на відділі туристики і рекреації оферуємо w chwili obecnej 4 specjalności, które odpowiadają zapotrzebowaniu na rynku pracy na pracowników. Якщо говорити тепер більш конкретніше, то на факультеті туризму і рекреації ми маємо 4 спеціальності, які відповідають вимогам ринку. Więc szanowni państwo, pierwsza zarządzanie turystyką ekologiczną. Перше це управління екологічним туризмом. Więc specjalność, która jest przede wszystkim związana z tym, żeby przygotowywać cały przemysł turystyczny pod kątem dbania o środowisko, bo jednak branża ta ma dosyć duży wpływ i to jest wpływ niestety negatywny na środowisko naturalne. Тобто це галузь, в якій ви будете готувати все, що пов'язано з охороною навколишнього середовища, тому що всі ми знаємо, що туризм – це така галузь, яка дуже забруднює все навколишнє середовище. Дві спеціальності, які є безпосередньо зв'язані з новочасними технологіями, чи контент-маркетинг в туристиці і e-бізнес в туристиці. Дві спеціальності такі досить сучасні, які пов'язані з сучасними вимогами ринку. Це контент-маркетинг в туризмі і e-бізнес в туризмі. Шановні панство, я вже jestem stary, не чаруйми się. I pamiętam czasy, kiedy nie było internetu w domu, nie wspominając o Facebooku. Podejrzewam, że nasi słuchacze nie znają w ogóle życia bez mediów społecznościowych i to właśnie jest ta gałąź rynku, która bardzo szybko się ostatnio rozwinęła i wbrew pozorom turystyka też tam powoli ucieka.
Якщо говорити про мене, то я вже є дуже старий і пам'ятаю ті часи, коли не було інтернету, щоб знайти інформацію, але наші слухачі, маю надію, це молода аудиторія, і ніхто вже не живе, не уявляє собі життя, наприклад, без соціальних мереж. Тому, якщо говорити, наприклад, про бізнес, то ясно, що ця галузь також, що він також затронув і туризм. Więc, drodzy Państwo, e-biznes to jest przede wszystkim sprzedaż, docieranie do turystów i migrowanie, że tak powiem, turystyki i sprzedaży usług turystycznych do sieci. Якщо говорити про e-biznes, то передусім чи міграція даних і продаж саме в сіті, було українською. A content marketing to jest przede wszystkim taka specyficzna dziedzina marketingu, która jeżeli chodzi o branżę turystyczną w chwili obecnej, generuje bardzo duże zapotrzebowanie na specjalistów i nie wiem, chyba powinienem wyjaśnić w ogóle, co to content marketing krótko, czy niekoniecznie? Myślę, że tam wiedzą sobie mniej więcej. Ale wiadomo, o co chodzi. Nie zanudzajmy. Якщо говорити про контент-маркетинг, то це галузь, в якій зараз найбільш потрібні, власне, спеціалісти. Тобто галузь, яка чекає і вона охороняє цих спеціалістів. Więc контент-маркетинг – то так направде творення сіті, то є творення трещі на потреби спродажі в інтернеті. Więc мила і приємна праця. Z jednej strony, a z drugiej strony też dająca szerokie możliwości rozwoju, bardzo często bez wychodzenia z domu. Тобто контент маркетинг – це така праця, яка буде пов'язана зі створенням певних контенту для мережі. Тобто праця, яка здебільшого дуже часто пов'язана саме, ви не виходите зі свого дому, а цікаво собі сидите і пишете. No i na koniec nieśmiertelna klasyka, czyli zarządzanie hotelarstwem i gastronomią. I tego chyba nie trzeba jakoś specjalnie omawiać, ale pamiętajcie Państwo, że czasy są może i dziwne, ale pamiętajmy o tym, że bez hoteli i restauracji żyć się nie da. І останній напрямок – це управління готельним і ресторанним бізнесом. Це найбільш класичний напрямок. Не будемо укривати, що часи у нас змінюються, але всі розуміємо, що без дискотек і ресторанів ніхто не живе. Więc, drodzy Państwo, oczywiście jeżeli chodzi o tą specjalność, to przede wszystkim jest to specjalność, która kładzie bardzo duży nacisk na zarządzanie i nabywanie praktycznych umiejętności, żeby pracować na wyższych stanowiskach w hotelach i restauracjach, generalnie w całym przemyśle gastronomicznym. Якщо говорити саме про цю спеціальність, то на ній такий натиск ми робимо на те, щоб ви здобули практичне навчання і отримали професії, і в майбутньому ці найвищі посади в управлінні саме готельним, ресторанним бізнесом. Окей, чи потенціальні кандидати на магістратуру є з нами? Чи є з нами ті, хто хочуть навчатися на магістратури потенційно? Просто бачу в чаті, він просто в чаті дуже ж питань до пана, так? А до мене? Так. То я просто хочу відповім. Але пізніше він скінчить. Так, маємо плюс. Маємо одного плюса, як відповідь, два плюса, так, відповідь на питання потенціальної магістратури. Окей. Dobrze, więc jeżeli chodzi o studia magisterskie, to specjalności może nie będę czytał już, bo widać je tutaj na ekranie, ale szanowni Państwo, żeby podjąć studia magisterskie na naszej uczelni, trzeba mieć ukończony, trzeba posiadać dyplom bakałaża, licencjata, bakalaurat, żeby w ogóle zacząć studia, więc to jest taka rzecz kluczowa, ale oczywiście uznajemy dyplomy, które są wydane za granicą. Добре, якщо говорити саме про магістратуру і її напрямки, то про факультети говорити спеціальності не будемо, ви їх бачите на своєму екрані. Умовою вступу є наявність диплому бакалавра. Якщо хочеш про сам систем... Закордонні дипломи ми визнаємо. Окей, якщо хочеш про сам систем кształcenia і założenie przygotowania programu studiów jest takie samo, як в випадку студіїв ліцензіатських, czyli максимум практики, максимум
rynkowych rozwiązań i tego, żeby przygotowywać absolwentów tak, żeby znaleźli fajne miejsce na rynku pracy. Якщо говорити про сам напрямок, то він чим не відрізняється від ліцензіату, тут також він більш практичний, ми спрямовані на те, щоб ви здобули практичну освіту. Так? І максимум пізнали ринок, максимум управління і максимум організації. Kolejny z wydziałów to Wydział Informatyki i tutaj też podobnie, programy studiów zostały w całości opracowane z partnerami biznesowymi uczelni. Następny fakultet to fakultet informatyki, informacyjnych technologii i jego programy były opracowane razem z naszymi partnerami, z partnerami uniwersytetu. Tutaj, szanowni państwo, na pewno warto zwrócić uwagę na to, że w chwili obecnej branża informatyczna w Polsce bardzo szybko się rozwija, nie tylko w Polsce. I warto generalnie wejść w ten temat ze względu na same finanse, bo ostatnio przeglądając wyniki badań za ubiegły rok, stawki zaczynają się od 8000 zł netto miesięcznie. I to na takich podstawowych stanowiskach związanych z programowaniem, więc jak najbardziej temat ciekawy. Якщо говорити саме про цей напрямок і про галузь інформатики, то вона дуже сильно розвивається не тільки в Польщі, але й в цілому світі. І варто звернути на це увагу, якщо у вас дійсно є здібності, тому що навіть за аналізом останнього року, якщо говорити про Польщу, то заробітна плата стартує від 8000 злотих. Więc як на початок, то myślę, że to są całkiem fajne pieniądze. Ну, тобто я вважаю, що як на початок це досить гарні гроші. Так, думаю, що тільки на початок. Górna półka, że tak powiem, zapraszam na naszą stronę internetową, właśnie aktualizujemy dane na ten temat, więc pojawi się kilka artykułów na temat branży IT, więc zapraszam do poczytania sobie, myślę, że początkiem przyszłego miesiąca. Ага, в наступному місяці появиться на сторінці університету дуже багато появляться статті саме про IT-напрямок, тому побачите, яка там границя та вища, да? Будуть цікаві матеріали. Це на початку слідуючого місяця. Так, jeżeli chodzi o tę specjalność, no to tutaj w zasadzie macie Państwo odzwierciedlenie, na co jest zapotrzebowanie teraz na rynku pracy. Якщо говорити саме про напрямки, то ви бачите на своєму екрані саме ті напрямки, і що університет він віддзеркалює те, на що є що є потрібне на ринку. Więc, drodzy Państwo, inżynieria oprogramowania i przede wszystkim systemy baz danych to są takie dwie kwestie, które rozwijają się obecnie najbardziej dynamicznie. Системи управління базами даних і інженерія програмування, це комп'ютерна електроніка, це два таких напрямки, які розвиваються найшвидше. І теж спеціальність електроніка комп'ютерова, то є дуже цікава квестія, зв'язана з проєктуванням, але теж нашими партнерами бізнесовими. Бо тут дуже мощно розвинулися програм Study and Work. І також і комп'ютерна електроніка, також такий напрямок, який дуже швидко розвивається. Він розвивається разом з нами, з нашими партнерами. І тут ми розвинули такий потрібний напрямок, як Study and Work. To jest program, dzięki któremu razem з партнером з jednej strony przygotowaliśmy bardzo ciekawe studia dla studentów, ale też uzyskaliśmy bardzo wiele możliwości tego, żeby studenci mogli uzyskać finansowanie swoich studiów w Polsce i też od razu w trakcie studiów podjąć pracę zawodową. Тобто це такий напрямок, в якому ви можете отримати дофінансування і від партнерів за навчання саме на цьому напрямку і можливість роботи в партнерських фірмах. To dotyczy też studiów na kierunkach związanych z turystyką i naukami społecznymi, ale nie do końca działa to w ten sposób, że jednocześnie się studiuje i pracuje, tak jak na informatyce. Od poniedziałku do piątku się pracuje, w weekendy się studiuje. Якщо говорити про Study and Work, він також є на інших напрямках, але трішечки інакше він працює. Да? Тобто там ви від понеділка до п'ятниці працюєте, суботу, неділю навчаєтесь. Mniej więcej tak to wygląda z informatyką. Kolejny z wydziałów to jest Wydział Nauk Społecznych. Ага, наступний факультет – це факультет соціальних наук.
I dwa najpopularniejsze obecnie kierunki to jest bezpieczeństwo wewnętrzne oraz elektrowny biznes i suspilne mereże, czyli w skrócie studia o Facebooku. A to dwie popularne specjalności: emocjonalna bezpieka i elektronny biznes i socjalni mereże. Więc studiowanie o Facebooku, ale przede wszystkim też funkcjonowanie w biznesie elektronicznym i działanie na rynkach elektronicznych. Тобто це навчання про Facebook, але також одночасно і інформація про діяльність електронічну. Więc з тими студіями о Facebooku жартуємо, але так насправді є то зараз найшвидше розвиваючийся ринок реклами на світі, який є о віле тайше, ніж медіа масове, такі як телевізія чи радіо. А з іншої сторони, мало вже тайше медіа сполучностіове са, то ще дайонце більше можливості дотарча до властивого клієнта. Якщо говорити про навчання про Facebook, це трішечки жарт, але фактично це є на даний момент найбільша така сфера для реклами, да? Тому що там реклама є дешевша, ніж в тому самих в інших медіях, да? І розвиток цієї мережі дає багато інших можливостей. Подивіться, що панство знайомі ще TikTok, знаєте Instagram і цілу решту, що так повім, innych mediów społecznościowych, takich jak Facebook, więc to jest przede wszystkim medium sprzedaży, chociaż wszyscy myślą, że to jest do zabawy i rozmawiania ze znajomymi. Dobra, to jest, ja думаю, що ви знаєте, крім Facebooku, ще інші соціальні мережі, такі як, наприклад, Instagram, і думаєте, що це все для забави, але в першу чергу це є для бізнесу. Dobrze, idąc dalej, szanowni państwo, całość kształcenia odbywa się zgodnie ze standardami europejskimi. Jak się говорити далі, то повністю ще навчання відбувається згідно з європейськими стандартами. Wszyscy studenci mają możliwość wyjechania na studia do naszych uczelni partnerskich. Всі студенти мають можливість виїхати на навчання до наших університетських партнерів. І spędzić sobie w ramach programu Erasmus plus jeden semestr ucząc się właśnie za granicą. I jeden semestr może prowadzić po programie Erasmus plus za granicą, za kordonem. Tylko proszę pamiętać, że trzeba się zakwalifikować. Aha, tylko proszę pamiętać, że trzeba zarejestrować. Więc drodzy państwo, znajomość języka angielskiego i dobre wyniki na studiach są kluczem do sukcesu. Добре знання англійської мови, знання англійської мови і добрі результати навчання є вашою гарантією на те, що ви поїдете на такий обмін. І зараз, шановні панство, практики заводове. Трошечки замішання впровадила нам пандемія, але тішимося з того, що помімо того, що більшість ринків туристичних ще замкнула, w dalszym ciągu już w chwili obecnej wiemy, że nasi studenci nawet w tym roku, pomimo tego, że jest kiepsko, zresztą w ubiegłym również, mogą wyjeżdżać na takie praktyki zagraniczne. Не дивлячись на те, що пандемія внесла свої корективи в життя цілого світу, ми тішимося тим, що наші студенти і в цьому році, і в минулому могли виїжджати на закордонні практики. Такі практики тривають з регули 3-4 місяці. I w ramach wyjazdu na tego typu praktyki studenci otrzymują mieszkanie i wyżywienie plus zwrot kosztów przelotu na praktyki plus co miesiąc dostają tak zwane kieszonkowe, tak? Jakieś drobne na przeżycie. I to w chwili obecnej w tych wyjazdach, jeżeli chodzi o 2021 rok, to są kwoty pomiędzy 500 a 1000 euro na miesiąc. Якщо говорити про умови цих практик, то студентам повертається вартість перельотів, також вони отримують певне забезпечення, вони мають харчування і проживання безкоштовно, а також кожен місяць отримують допомогу фінансову. Якщо говорити про станом на 2021 рік, то ця допомога від 500 до 1000 євро. Забула валюти. Добре, євро. І тривають такі практики десь 3-4 місяці. Więc, drodzy państwo, możliwości są bardzo szerokie. Są to w zasadzie wszystkie kraje Unii Europejskiej i Stany Zjednoczone, więc można pojechać w bardzo ciekawe miejsca, zdobyć fenomenalne doświadczenie, a i przy okazji zarobić troszeczkę pieniążków, żeby kontynuować studia w Polsce.
Якщо, тобто зверніть увагу на те, що можливості маєте дуже широкі, можете виїхати за кордон на будь-яку практику, навіть в Сполучені Штати Америки, здобути собі, заробити трішки грошей і навчитися чогось, так, і приїхати задоволеним. Więc miejmy nadzieję, że wrócimy do tych dobrych czasów, jakie skończyły się w 2019 i w 2020 roku, jak Państwo będą ewentualnie po pierwszym roku studiów, znowu będziemy mogli wysyłać studentów za ocean, a nie tylko w różne miejsca w Europie. Тобто маємо надію, що вже в цьому році ми повернемось до тих часів, які були у нас в 19-му, і зможемо висилати, відправляти наших студентів не тільки в європейські міста, але також за океан. Jeżeli chodzi o dodatkowe możliwości kształcenia się, to oferujemy bardzo szeroką gamę kursów oraz szkoleń dla naszych studentów, które są realizowane zgodnie z tym, czego studenci sobie życzą. Jeżeli chcą się czegoś nauczyć, zdobyć dodatkowe kompetencje, to my to dla nich z reguły organizujemy. Якщо говорити про додаткові якісь курси чи тренінги, то ми в цьому плані є дуже лояльними. Ми організовуємо те, чого хочуть навчатися наші студенти. Якщо вони мають якісь побажання, то ми з задоволенням їм це реалізуємо і організуємо. Te przykłady, które Państwo widzicie na ekranie, to są takie standardowe kursy, które sobie studenci robią najczęściej, ze względu na to, że takie krótkie kursy zawodowe dają im fajne możliwości znalezienia pracy w trakcie studiów dodatkowej. Ну, тобто такі тренінги дають вам додаткові можливості для того, щоб під час навчання ви вже знайшли якусь практику чи додаткові підробітки. Oprócz takich prostych kursów, które widać teraz na slajdzie, organizujemy też bardzo zaawansowane kursy i szkolenia, które trwają nawet cały semestr. I to są już takie szkolenia, które przede wszystkim przygotowują do pracy w określonych zawodach. Więc w chwili obecnej na przykład studenci skończyli sobie taki kurs jednosemestralny z zakresu zarządzania relacjami z klientem i systemami CRM. Якщо говорити про курси і тренінги, то крім таких підставових, невеличких, які ви бачите перед собою на слайдах, ми також організовуємо семестральні курси, які дають, вони більш такі поглиблені і дають ширші знання. Наприклад, останньо закінчили курс, який пов'язаний з управлінням ресурсами і CRM-системами. Co jeszcze dodać? Drodzy Państwo, krótko jeszcze tylko może podsumuję, bo Pani Natalia już podejrzewam zmęczona tym tłumaczeniem jest nieco. Drodzy Państwo, dla naszych studentów Sucha Beskidzka, tak jak było już wcześniej wspomniane, jest 50 km na południe od Krakowa, więc niedaleko. Niewielka kameralna miejscowość, która zapewnia studentom wszystko, co jest potrzebne do życia. Якщо говорити ще трішечки таких фактів, що сама Сухарбицька, де знаходиться, це близько 50 кілометрів від Кракова, і це невеличка місцина, яка повністю забезпечує всі вимагання для майбутніх студентів. Місце логістичне дуже добре, зі взгляду на те, що стонд Сухарбицькій маємо до дуже добру базу випадову, з однієї сторони до Кракова, але również до Бєлська-Бялої, Закопаного, i do innych regionów Polski, które są bardzo atrakcyjne, nie tylko turystycznie, ale też zawodowo. Якщо говорити про розташування, то логістично воно дуже вдале, тому що крім того, що маємо дуже гарні сполучення з Краковом, то також маємо гарні сполучення з Бєлською-Бялою, наприклад, Закопаним і іншими містами, які є привабливими не тільки туристично, але і також, якщо ми говоримо з вами про ринок праці. Dobrze, Szanowni Państwo, organizujemy też dla osób zainteresowanych kursy języka polskiego i kursy adaptacyjne. W tej kwestii zapraszam do śledzenia strony internetowej, bo zobaczymy, czy pozwoli nam na to ministerstwo w tym roku, bo w zeszłym roku niestety nie mógł się odbyć ze względu na pandemię tego typu kurs, ale też organizujemy dodatkowe kursy języka polskiego i takie kursy przygotowawcze dla naszych studentów.
Угу. Якщо говорити про адаптаційний курс і приготувавчий курс, то у нас є адаптаційний курс і курс польської мови, який завжди відбувається в вересні. Якщо говорити про останній рік, то міністерство не дало такої згоди, але треба за цим слідкувати на сторінці в інтернеті, і маємо надію, що в цьому році це зміниться. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim pani Natalii za wysiłek z tłumaczeniem. No i chętnie odpowiem na te pytania, które się pojawiły. Dobra, ja wszystkim dziękuję i spróbuję odpowiedzieć na te pytania, jakie pojawiły się, tak? Kilka pytań, to już pan odpowiedział, chociaż oni było wcześniej. Ja sobie pozwolę przeczytać tylko i przetłumaczyć te najciekawsze, tak? Na które odpowiedzi zaraz. Чи Erasmus є можливий тільки на студіях ліцензіатських чи на магістерських теж? На магістерських również. Так, również на магістерських. Чи są jakieś перспективи по студіях на безпечество народове для cudzoziemców? В Polsce? Tak. W Polsce tak. Generalnie rzecz biorąc, studia na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne to są studia skierowane do osób, które są zainteresowane pracą w służbach mundurowych. Więc to jest policja, agencje bezpieczeństwa i administracja publiczna, która wymaga podwyższonego stopnia bezpieczeństwa i ukończenia tego typu studiów. Mhm. Więc możliwości kariery zawodowej są, ale też trzeba pamiętać o tym, żeby znaleźć pracę w tego typu instytucjach, no to tutaj już jest wymagana bardzo biegła znajomość języka polskiego i przejście odpowiedniej weryfikacji zawodowej, więc nie jest łatwo. Mhm. Dobra, jeśli mówimy same o tym naprямок, to możliwości takie є, якщо ви дійсно плануєте залишатися в Польщі, тому що такий напрямок вам пропонує все-таки більш, наприклад, поліція, адміністрація і так далі. Тобто ви маєте бути готові, ваш рівень польської мови має бути на дуже високому рівні, і ви маєте пройти певні кваліфікації. Тобто це дуже важко, так? Але можливо. Так. О практиці за границею то вже була відповідь. Є ще у практиках? Окей. Okay. А чи са можливі практики заграничні для cudzoziemców? Так. Dla wszystkich studentów są możliwe praktyki, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o wyjazdy na praktyki dla studentów. Dobrze. To dziękujemy. Reszta to już odpowiedzi, pewnie pytania były wcześniej niż pan opowiadał o tym. Okej, okay. To jeszcze gdzieś tutaj było chyba pytanie, rzuciło mi się w oczy odnośnie znajomości, tylko nie wiem którego języka, na poziomie B2, więc to takie standardowe pytanie, jeżeli chodzi o wymogi przyjęcia na studia, to wymagana jest znajomość języka polskiego na poziomie B1, ale tutaj w tych kwestiach już myślę, że najbardziej Eurostaty państwu pomoże w procesie rekrutacji, bo tutaj jak najbardziej te wszystkie procedury już mamy przećwiczone, jak to się mówi. Więc tutaj chętnie pomożemy i proszę się nie bać, nie martwić, bo nie jest aż tak źle. Macie jeszcze pół roku do rozpoczęcia studiów. Dobra, якщо говорити про сертифікати, то можете не переживати, у вас є більше, ніж півроку, так що не переживайте. Якщо говорити про ці всі формальні вимоги, то звертайтеся до Євростату, вони вам в цьому питанні допоможуть, тому що не раз вже це робили. Так, і сертифікат наш підходить. Więc ten poziom B1 myślę, że jest osiągalny w przeciągu pół roku. Zwłaszcza, że język ukraiński jest bardzo podobny do języka polskiego. Тому я думаю, що навіть якщо ви зараз приймете таке рішення, то за півроку ви здатні вивчити мову. Тим більше, що польська подібна до української. Я думаю, що більше з вас поняли все, що я говорив, так? I tak. Ja również rozumiem wszystko, co państwo mówicie, więc myślę, że z tym nie będzie większego problemu. Dobrze, panie Bartku, to bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy, bardzo dużo informacji było. Ja również bardzo dziękuję, no i miłego wieczoru.
No, дякую. Я також дуже дякую і гарного вам вечора. Добре, а ми переходимо швидесенько ще до наших студентів, бо дуже хочеться їх почути. Діма, ти ще з нами? Зараз включимо тобі мікрофончик. Ой, да, мікрофон забув включити. Да, я ще з вами. Добре, то прошу, то розкажи нам декілька слів про своє навчання. Що тебе привело в Краків? Ну, в Краків мене привело, перше, це те, що в Кракові знаходяться університети, на которых, в которых є факультет, который мене інтересував, це управління. Вот, и, ну, во-вторых, это просто красивый город, он довольно-таки небольшой, но в нем есть все, что нужно, и это как бы довольно-таки хорошо, ведь в одном месте здесь в центре есть и все, что нужно, и банки, и какие-то государственные учреждения, и все университеты также находятся плюс-минус в одном месте, так что это довольно-таки удобно. Вот. И что касается учебы, сначала я поступил в экономический университет, но что-то не пошло, грубо говоря. Вот. Немножко как бы расслабился, ну и приехал тоже. Был некоторый такой языковой барьер немножко, хоть я и учил польский, но все-таки на практике это немножко отличается. Вот. И просто как бы расслабился, можно так сказать, и пришлось перевестись в академию. Честно признаешься, что просто расслабился. Да, просто. Ведь нужно учиться везде, потому что сложно довольно-таки, требования высокие, и нужно учиться. Вот. Сейчас, на данный момент, я студент второго курса на факультете управления. Вот. В Академии Маджевского меня все устраивает, довольно-таки приятные преподаватели, с ними есть контакт, любой вопрос можно, в принципе, решить. До карантина это были дежуры, можно было поговорить с преподавателем один на один. Сейчас это в основном почта, мейлы, но тоже все решается. Вот, что еще... Дим, а скажи, пожалуйста, вижу по картинке на заднем фоне, что ты живешь в общежитии. Как тебе условия в общежитии? Ну, мне не с чем сравнивать. Я здесь уже 3 года, и каждые 3 года живу в общежитии. Довольно-таки неплохо, ведь ценовая политика, если даже снимать квартиру, намного выше, нежели жить в общежитии. И меня это устраивает. Довольно-таки неплохо. И местоположение моего общежития тоже меня устраивает. Буквально там несколько остановок, и ты уже в центре. Скажи, пожалуйста, если бы у тебя была возможность, где выбирать, в Украине учиться, да, вот если бы ты вернулся на 2 года назад, да, что бы ты выбрал? Ну, наверное, все-таки Польшу, ведь, как ни крути, Польша — это европейский диплом, и он дает больше возможностей дальше. Ну и все-таки какая-никакая есть контакт с иностранными какими-то компаниями, которые могут предоставить тебе практику. Например, ко мне уже в университет приезжало несколько компаний, были такие мини-семинары, что ли, презентации, и нам уже предлагали варианты, где можно пройти практику, возможно, даже остаться на постоянную основу на работу. Вот, поэтому... Супер, Дим. А там с тобой рядом Дима не хочет ничего сказать? Дима немножко стесняется, он не подготовился. Просто, Дима учится в экономическом университете на английской программе, да, и вот хотелось бы хотя бы один вопрос. Сложно ему или нет? Ладно, давайте расскажу. Давай, Дим, расскажи, потому что все-таки такой университет нужно рассказать. Я просто даже не знаю, с чего начать. Да, я учусь в экономическом на английском языке. Почему я выбрал этот язык? Потому что после окончания ты получаешь как бы сертификат на английском языке, а как мы знаем, что то, что английский язык — это как бы international language. Вот. Это единственный, я вижу, плюс учебы на английском. Вот.
Дим, а скажи, вот Дима второй вылетел, да, потому что сказал, что он немножко ленился, да, что тебе помогло, да, вот почему мы просто знаем по отзывам, что очень многие ребята вылетают именно с экономическим, да, вот на каком ты году и как ты вот прошел вот этот переходной период, что остался в этом университете? Учил каждый день, потому что, например, у меня в группе на первом семестре было около 40 человек, а уже под конец этого учебного года осталось только 27-28. Всех остальных просто выгнали. Они просто не посещали пары, ничего не учили, и были там разные такие интересные моменты. Почти как я, да. Да, вот надо учиться. Да, вот учить надо, трудно. Дима, скажи, вот ты тоже учишься на англоязычной программе, используешь ли ты польский каждый день, да, вот удалось ли тебе выучить польский на каком-то уровне, и как ты общаешься? Ну, сначала вообще-то мне Евростади помогло, учил Евростади с пани Лильей, интенсивный курс у меня был, и за 2 месяца я с нулевого уровня поднял до, ну, почти B1, скажем, почти B1, и потом... за вот эти 3 года учебы у меня, я бы сказал, где-то, может, даже C1, ну, где-то B1, B2. Mm-hmm. Учитывая тот факт, что я не сидел, ничего не записывал, не читал, не учил по-польски, а просто куда-то надо было поехать, там надо было выучить пару слов, чтобы донести информацию, в тот же банк заехать, открыть этот счет для карты по быту и для визы. Вот. И еще одна такая ситуация, что хоть я учусь на английском языке, у меня в группе 95% это поляки. И они как бы между собой на польском общаются. Получается, чтобы как бы влезть в эту среду, быть своим среди своих, польский помогает. Польский помогает. А скажите, мальчики, как вам сейчас во время карантина? Потому что вы вот как раз... Отлично! Отлично! Всю жизнь. Да. Вы как раз те студенты, которые попробовали вот эту студенческую жизнь до карантина, и сейчас ее пробуете во время карантина. То есть что поменялось в вашей жизни? Ну, во-первых, как для меня это просто экономия времени, поскольку не нужно вставать на время, ехать в университет, тратить там, ведь пары могут быть не по очереди, а там окно 2 часа, 3 часа, и время возвращаться домой, обратно, ну, тратится. Вот. Ну и, в принципе, если брать во внимание экзамены, то, с одной стороны, проще, ведь, ну, понятное дело, можно что-то там посмотреть, списать как-то, пообщаться с одногруппниками. Дима! Но с другой стороны, бывают технические проблемы, может просто там не открыться какой-то тест или само задание, или тебя могут выкинуть с того же Zoom или с Teams. И для учителей это может быть признак того, что ты пытаешься там списать или как-то еще, или просто выключится камера, и тебя могут, ну, выгнать с экзамена. У меня было так, что переносили несколько раз экзамен из-за того, что платформа университета, ну, были какие-то технические неполадки, и не открывался тест. Ну, поэтому это тоже есть нюансы. Но, в принципе, не так уж и сложно. Что там нужно, в принципе, просто учить. Просто учить, чтобы не переживать за то или иное, нужно просто сидеть и учить. Хорошо, мальчики, спасибо вам большое, что вы к нам присоединились. И, Марк. Да, сейчас я на українську. Зараз ми передамо слово ще одному нашому студенту, який також навчається в університеті Моджаївського, щоб Денис з нами поступав ще в 20-му році, тобто перший курс. Розкажіть, так. Взагалі початок навчання проходив зараз, як відбувається весь процес? Всім здравствуйте. Коли я в прошлому году поступив на психологію, я немножко по-другому себе это все представлял, и в итоге мне пришлось перепоступить, просто потому что это было совсем не то, о чем я думал. Сейчас я учусь на туристике, и вот первое, что хотелось бы сказать всем будущим абитуриентам, это то, что нужно тщательно подходить к выбору направления, в котором будете учиться, то есть о нем как можно больше узнавать и именно быть уверенным в том, что вы хотите учиться именно, ну, на этом факультете. Вот.
Первое, да, слухай. Вот первое что время по приезду в Польшу было же, конечно же, трудно, потому что ты просто выпадаешь вот в самостоятельную жизнь, приходится каждый день тяжело над собой работать, потому что мамы уже рядом нет, да, никого родных нету, даже никаких социальных связей как бы поначалу нету, приходится меняться, но потом со временем к этому всего привыкаешь, и это становится как бы уже обычное дело. Проживаєте ви зараз в гуртожитку, правильно? Да, да, да. Як було проживання в гуртожитку, чи так, поділіться? На даний момент в блоці 4 кімнати, і в цих 4 кімнатах живе тільки 2 чоловіка, тобто я і мій сусід за стінкою. Я живу сам в кімнаті на 3 чоловіка, які розчитані, тобто так случилось, що мій сусід виїхав. В общем-то, в общежитті все для життя є, абсолютно всі умови за свої гроші, це... Абсолютно самый лучший варіант, я би сказав. І як тут і ділилися своїм, як ви чули, досвідом про під час навчання онлайн? Як вам проходить навчання онлайн? Тобто, які також плюси і мінуси, які перспективи в плані там подальшого навчання? Ну, звісно ж, це не все так хорошо сприймається, коли іноді буває так, що просипаєшся за 3 хвилини до пари. Глаза протер, садишься и начинаешь якобы учиться. Сразу же так в голову вся эта информация ну, не запоминается. Поэтому я считаю, что все-таки лучше, когда обучение не дистанционное, потому что нужно как минимум за полтора часа проснуться до пары, собраться, приехать. Ты уже за это время проснулся, можно сказать, и тогда учишься. А вот когда сейчас дистанционное, то это такое... Немножко эфемерное какое-то обучение, то есть все сидят у себя дома, и непонятно, на самом деле ли все там сдали сессию, те, кто сдали, или просто где-то там, опять же, списали в другой вкладке, открыв Google, и просто гуглили там себе вопросы, ответы на вопросы. А ще питання на рахунок, от сам Краків і взагалі там відносини, там, так як ви там іноземець в Польщі, як ця ситуація? Ну, вот если кто-то думает, что какие-то сомнения есть насчет того, как поляки относятся к украинцам, это совершенный абсолютный миф. То есть главное быть человеком и себя нормально вести в первую очередь. Например, у меня на этаже живут много поляков, я со всеми хорошо общаюсь, и даже если я скажу что-то на польском неправильно, на меня никто не будет смотреть как тогда осудительно или косо, все просто скажут как правильно, и все просто стараются тебя понять. То есть все абсолютно понимают, что ты из другой страны, и ты хотя бы пытаешься ну, научиться чему-то новому. Угу. А как сессия остання пройшла? Сессия была где-то... Вот я учусь на туристике и миграции, опять же. У меня было где-то 10 предметов, которые нужно было сдать, и все они были на платформе Краковской вот этой Академии Маджевского. То есть это отдельный сайт, на котором ты там заходишь в определенную комнату в определенное время, и тебе доступны там вопросы, ты на них отвечаешь. Чтобы засчитать этот пройти тест, нужно набрать 51%. То есть вот таким способом мы за компьютером каждый сидел себе там сдавал. И у вас как пришло? Все удалось сдать? Да. Осталась только одна экономика мне закрыть, а вот все, что связано именно с туристикой, у меня там все получилось нормально. Ясно. Тоді дуже вам дякую, Денис, за те, що ви до нас теж приєдналися. Вже, я думаю, що нам було корисно, нашим слухачам було корисно почути всю інформацію. Тому дякую, успіхів вам в подальшому навчанні. Дякую. Успіхів всім, хто до нас приєднувався, всім дуже велика подяка. Я думаю, що для майбутніх студентів це найважливіше почути думку тих, хто вже там навчається. Тому що ми можемо розповідати все, так, а головне почути щось з перших уст. І так, як сказав Денис, про те, що до вибору спеціальності потрібно відноситись відповідально, тому ми запрошуємо вас звертатися до нас, до наших менеджерів. Там на запитання ми старалися відповідати. Якщо все ж таки нам не вдалося, ми не встигли на щось відповісти, то знову ж таки запрошую до контакту з нами. Ми будемо старатися в особистій консультації надати як можна більше інформації. І хотів би нагадати знову ж таки про те, що в нас зараз є знижка, тому запрошуємо вас скористатися цією знижкою і отримати всю необхідну вам інформацію, щоб робити якісь подальші кроки до навчання в Польщі. Добре, тому ми з вами прощаємось. Якщо у вас є сумніви, телефонуйте.
Якщо ви сумніваєтесь, чи ви вивчите польську мову, відкиньте це, так ми вам допоможемо. І чекаємо на вас гарних свят, всіх жінок з 8 березня і гарного вечора. Дякую вам, до побачення.